Одна золота, дві срібні та одна бронзова медалі – це здобуток спортсменок Дніпропетровщини на чемпіонаті України з вільної боротьби. Чемпіонкою турніру стала Романа Вовчак. Зі срібною призеркою турніру дніпрянкою Анастасією Осняч поспілкувався наш кореспондент В'ячеслав Куліш. На чемпіонаті України з вільної боротьби дніпровська спортсменка Анастасія Осняч провела 4 поєдинки. 3 з них вона виграла, а ось у фіналі вагової категорії до 76 кілограмів несподівано поступилася 1 балом своїй добре знайомій суперниці Алі Белінській. Дівчина трохи розчарована результатом, каже, усе вийшло не так, як вона планувала. Взагалі не те, що ми очікували з тренерами, як би готувалися, повинні були виграти ці змагання і їхати боротися за ліцензію на Олімпійські ігри. Ну, немножко пішло не так. Не по плану. Наставник Анастасії, заслужений тренер України Михайло Махінько, розповідає, долю фінального протистояння вирішила одна маленька помилка. В кінці немножечко ошиблась, та почала убігати, вона преслідувала її, і так, щоб не отримати предупреждення, від безісходності піднирнула, і так вийшло, що проіграла 1 бал, а відігрувати вже ніколи було, час закінчилось. Але спортсменка і тренер не опускають руки та продовжують тренування на домашньому татамі. Відпрацьовують різні технічні елементи – китки, захвати у партері та інші прийоми. Вже завтра Анастасія поїде на Олімпійську базу у Конча-Заспі. Там разом з іншими членами збірної України готуватиметься до престижного міжнародного турніру в Києві. На даний момент ми готуємося на київський міжнародний турнір, який буде в февралі, 25-29 февраля. В місті Києві. Там у нас будуть розглядати, ну, є ще другий турнір, є чемпіонат Європи по взрослим. І, ну, якби ми будемо там розглядатися, відбиратися на дальніші соревнования. Анастасія займається вільною боротьбою вже 11-й рік. Вона майстерка спорту міжнародного класу України. На юніорському і кадетському рівні дівчина підкорила усі спортивні вершини. Наступна завітна мрія – потрапити на Олімпійські ігри. Досвідчений тренер вірить у свою підопічну. Вона дуже цілі устремленная, трудолюбивая, управляемая довольно-таки, в принципе, психологически устойчивая. Вот. Я думаю, что у нее все... Она боец по натуре. Вот. Поэтому я думаю, что у нас все получится. Найближче змагання для Анастасії Осняч – київський ліцензійний міжнародний турнір. Він відбудеться з 25 по 29 лютого. Там змагатимуться представники 35 країн світу. В'ячеслав Куліш, Олександр Вернегоров, Open News, телеканал «Відкритий».